Четвер, 3 жовтня 2051, день окупації Криму. Полудень в Україні. Ви дивитеся інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Формула Штайнмаєра. З її обговорення сьогодні знову почали засідання Верховної Ради. В парламенті працює наш кореспондент Владислав Стужук. Вітаю, Владе. Розкажи, про що говорили депутати, які законопроекти вони планують сьогодні розглянути? Вітаю, Лесю. Тож почали засідання з найрезонанснішої новини останніх днів, яка сколихнула і суспільство, і викликала чисельні протести по Україні. Це так звана формула Штайнмаєра. І перше слово з цієї теми взяла нардепка від Європейської солідарності Ірина Геращенко. Вона закликала і міністра закордонних справ, і начальника Генштабу, міністра оборони прийти до Верховної Ради, до парламенту і пояснити депутатам і всьому народу, що означає ця формула Штайнмаєра, що означає відведення українських військ, і пояснити взагалі офіційну позицію. Її підтримала і колега, і нардеп від фракції «Голос». І прошу далі послухати її пряму мову. Завдання ТСК – це напрацювати чітку позицію України, наші червоні лінії, наші вимоги до Росії і до Заходу, і окреслити, яким чином нам спільно діяти задля досягнення нашого державного інтересу. Ми спільно повинні знайти спосіб вийти з замкненого кола мінських домовленостей, перестати грати чужу гру і нарешті почати вести свою гру. Ми розуміємо, що це непростий, але єдиний шлях, як ми можемо досягнути успіху в боротьбі з російською агресією. Побіжно торкнулось і питання законопроекту про ринок землі. Нагадаю, в ці хвилини і зранку просто тривають протести під Верховною Радою на площі Конституції, де представники Всеукраїнської аграрної ради вимагають внести зміни до цього законопроекту і не приймати його в такій формі, бо бояться, що іноземці скуплять українську землю. І їм вторив, їх підтримував нардеп від опозиційної платформи «За життя», який висловив свої побоювання щодо того, що українську землю скуплять транснаціональні корпорації. Далі прошу пряму мову. За що голосуємо на більшість, знищуючи залишки соціальної держави в Україні і видаючи її на поталу транснаціональним корпораціям, які сьогодні під шумок такого популярного і дуже близького до народу, за якого ми багато хто голосував, підтримав пана Зеленського, хоче встановити тут диктатуру транснаціональних корпорацій. Буквально за кілька хвилин до перерви, яка почалася нещодавно, нардепи ухвалили за основу в першому читанні законопроект про столицю, місто Київ, де вони хочуть розділити посади київського міського голови та голови Київської міської державної адміністрації і таким чином поновити вибори до районних рад міста Києва. Олесю. Дякую, Владе. З нами наживо з Верховної Ради був кореспондент «Заман» Владислав Стужук. Ні капітуляції. Майже 1000 людей вийшли на акцію протесту у центрі столиці. Мітингували проти погодження формули Штайнмаєра. Згодом попрямували на Банкову під офіс президента. Туди навіть стягнули шини. Подробиці далі у сюжеті. Україна! Крим! Україна! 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 Вийти киян на вулиці змусила новина про погодження формули Штайнмаєра. Відтак окупований Донбас отримує особливий статус, а в регіоні під пильним наглядом ОБСЄ проведуть вибори. Втім, у їх чесність мітингувальники не вірять. Я собі не уявляю, як зараз туди заходимо ми, або туди заходять, я не знаю, там ЄС, хто завгодно, з проукраїнських сил, вільно ведуть агітацію під українськими прапорами, під гарантію того, що лише в день виборів, їх буде захищати там якесь ОБСЄ. Політики там, звичайно, ніякі висуватися не будуть проукраїнські. Там висунеться хтось з проросійських сил або відверто російські найманці. Там повинні бути українські закони, дійсно. Там повинна бути агітація всіх партій проукраїнських. Учасники бойових дій на Донбасі кажуть, готові гуртуватися, бо ж налаштовані рішуче. Ми випрацюємо спільну модель, випрацюємо спільний план дій і змусимо цю владу, котра хоче мир, прислухатися до нас, до тих, хто підтримує єдину формулу української зброї, формулу української армії.
Підтримати акцію протесту прийшла й Анжеліка Рудницька. У 90-х вона стала учасницею революції на граніті. Каже, тоді завдяки протестному руху та голодуванню вдалося закласти підвалини для незалежності України. Тож і сьогодні відступати не варто. Хто з нормальних людей повірить, що на територіях, які були окуповані протягом 5 з гаком років, будуть чесні вибори? Як вони можуть бути чесні? Яку інформацію отримали весь цей час люди? В якому світі вони жили? Хто ними керує? За кого вони будуть голосувати? Тобто, насправді, запитань більше поки що, ніж відповідей. І, звичайно, це все пахне капітуляцією. Майже година протесту на Майдані, і мітингувальники прямують на Банкову. Тут збирається вдвічі більше людей. До Офісу президента стягують шини та розгортають плакати. Згодом хором співають гімн України, а потім скандують. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Вова, виходи! Вова, виходи! Серед мітингувальників – автомайданівці та парламентарі. Це формула, яка передбачає те, що ми реалізовуємо путінський інтерес і, по суті, виправдовуємо всі його дії, злочинні дії, які він здійснював 5 років проти України. Формула Штайнмаєра, от, зокрема, тут перше, що наголошую, вона взагалі не передбачає питання Криму. Тобто ми... Шановний вбивця, забирай Крим, ми тобі ще будемо вдячні. Це отак от виглядає. Україна перетворюється з жертви на винуватця цієї агресії. Погодитися на формулу Штайнмаєра означає частково втратити суверенітет над окупованими територіями. А згодом це може призвести до втрати української незалежності, певен представник Нацкорпусу Андрій Білецький. Тому Україна нині не повинна визнавати вибори в ОРДЛО, інакше фактично легалізує всю терористичну вертикаль в так званих республік. А президент має шукати нові вигідні для України формати та підсилювати власну позицію на міжнародній арені. Не можемо вирішити зараз повернути території силовим шляхом. Окей, давайте зосередимося на економіці, на демографії. Давайте зосередимося на тому, що зробимо повноцінний безпековий, новий безпековий блок, нову, справді реформовану армію, нові спецслужби. І через 3-4 роки нам нічого не заважає зосередитися, підняти свої можливості. Тоді повернутися до питання відновлення контролю над нашою територією. За 3 години протесту мітингувальники, окрім гасел, ще кілька разів співають гімн України і таки розходяться. Окрім столиці, цього ж дня акцію «Ні капітуляції» провели майже у 20 містах України. Вікторія Козуб, Павло Алійник, Заман, АТР. Жодних поступок агресору. Так прокоментував узгодження формули Штайнмаєра Олег Сенцов. Колишній політбранець дав прес-конференцію в Страсбурзі. Він заявив, вітає будь-які спроби припинити війну, але є принципові речі, якими не можна поступатися. Я уже не раз говорил, что переговоры лучше мира, да, но если по результату этих переговоров, да, будут, скажем так, упущены какие-то моменты для Украины, территориальной целостности, какие-то принципиальные вещи, уступки России, которые приведут как бы к ухудшению нашего суверенитета, как бы, то есть лично я думаю, что многие украинцы будут против этого уступать, и я надеюсь, что Зеленский на это не пойдет. Напруга на фронті. Вдвічі частіше лунають обстріли українських позицій. Минулої доби бойовики 30 разів порушили режим припинення вогню. Один військовий отримав поранення. Противник гатив по підрозділах об'єднаних сил із заборонених мінськими угодами мінометів, БМП, протитанкового ракетного комплексу, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Навіть поблизу Золотого, однієї з 2 ділянок, де домовились розвести війська, бойовики активно стріляли. Від початку поточної доби проросійські найманці відкривали вогонь вже 10 разів. Спроби Росії узаконити анексію марні. Так, в МЗС Туреччини відреагували на так званий Кримський форум у Стамбулі. Щоб не робила Москва, аби схилити Анкару на свій бік, офіційна позиція країни незмінна і її міжнародна політика послідовна. Туреччина не визнає і ніколи не визнає незаконної анексії Криму. Так званий економічний Кримський форум відбувся у Стамбулі напередодні. Туди, зокрема, покликали турецьких та кримських бізнесменів. В готелі мережі «Хілтон» відмовилися приймати зібрання окупантів та їхніх прихильників, тож форум перенесли в інший палат-готель. Засудили його проведення і представники бізнесових кіл Туреччини, Рада зовнішньоекономічних зв'язків та МЗС.
Позиція Туреччини в Україні чітка. Ми підтримуємо територіальну цілісність України і не визнаємо незаконну та нелегітимну анексію Криму. У нас немає офіційного контакту з де-факто владою в Криму. Спроби легітимізувати анексію Криму не матимуть впливу на нашу політику. Так званий Кримський форум представники турецької бізнес-еліти здебільшого проігнорували. Хоча, окрім організатора, бізнесмена Унвера Селя, на Заході засвітилися представники окупаційної влади. Зокрема, Наталія Сірова, яка очолює Центр підтримки експорту при так званому Міністерстві економічного розвитку. Також тут побував Володимир Мурзін, представник одного із турецьких агрохолдингів. Фаріба Назарі, засновниця Міжнародної федерації охорони здоров'я та туризму в Анкарі. Побували там і кілька кримських бізнесменів, зокрема Валентина Гайворонська, власниця першого кримського маслозаводу та власник будівельної компанії «Індустрія розвитку» Енвер Еміраджієв. Він залишається членом Ради кримських татар. А ще тут побувала новообрана депутатка окупаційного парламенту Криму та член Ради кримських татар Лемара Селанділі. Це було збіговисько, яке виконало лише одну свою таку функцію, послугувати картинкою для російської пропаганди. Їм вдалося зібрати десь близько 45-50 людей, і це такі ж маргінальні функціонери, як вони самі. Ми будемо ще стикатися з такими заходами, які будуть здійснюватися задля того, щоб створити картинку таку, яка би говорила про те, що, мовляв, ледве не весь світ поспішає до Криму своїми інвестиціями. Окупаційна влада Криму не виконала чергову обіцянку. Моряки сумнозвісного судна «Норд» через рік після повернення до окупованого Криму так і не вийшли в море. Ще на початку року так званий глава Криму Сергій Аксьонов пообіцяв колишній команді «Норда» купити для них корабель у Мурманську. Оборудку мали завершити іще влітку, але нового судна немає досі, як і роботи, і зарплати. Рибалки та їхні сім'ї зустрілися із так званим міністром промисловості Криму Андрієм Васютою. Той порадив їм взяти судно в оренду на сезон або купити вкрадений росіянами старий український військовий буксир та переобладнати його на сейнер. Вы видели, наверное, репортаж, когда украинских моряков этих встречали. Им купили по квартире, им купили там, в званиях повысили, им сделали все, что положено. Но здесь топтали грязь на всех. И сказали, а что вы ходите? Что вы ходите? Паспорта вы и то получите сами за 1500. Ни парохода этого нет, ни работы нету, ни денег нету и нервов нет. Государство вам компенсирует упущенную выгоду. Докажите свою правоту. Эмоционально, я могу вам посочувствовать. Но действовать я должен, как минимум в рамках закона или очень близко к этому. Нагадаю, Керченське риболовецьке судно «Норд» під російським прапором українські прикордонники затримали в березні 2018-го. На його борту перебувало 10 членів екіпажу. Усі вони з Керчі незаконно отримали російські паспорти. 30 жовтня торік їх обміняли на українських моряків, яких захопила окупаційна кримська влада. «Норд» залишився під арештом в Україні. Двоє поранених спецпризначенців під Києвом в селі Хотянівка. Вони брали участь у затриманні злочинця. Той відкрив хаотичну стрілянину зі своєї схованки побутового вагончика. Один кордівець дістав кілька поранень плеча, другий – руки та грудей. Злодія застрелили. Ним виявився громадянин Грузії, засуджений там до 22 років за викрадення людей та зберігання вогнепальної зброї. Також його підозрювали у вчиненні стрілянини в Києві 3 тижні тому. Під час неї поранення отримали поліцейські. Слідчі Державного бюро розслідувань кваліфікують дії спецпризначенців як умисне завдання смерті. Та керівник поліції Києва запевнив, співробітники діяли правомірно. Стан хворих стабільний, проводиться надання допомоги. Один хворий – вогнепальне сліпе поранення правого плеча, правого передпліччя, іншого – вогнепальне поранення передньої поверхні грудної клітини, вогнепальне поранення правої кисті з вогнепальним переломом кісток кисті, пошкодженням нервів. Стан хворих стабільний. Наш спецпідрозділ КОР вийшли на затримання
в ході якого злочинець, не дивлячись на те, що було через громкоговоритель сказано, що це поліцейська операція проводиться, про те, що були наші поліцейські ідентифікували себе, він відкрив вогонь і його було знищено. На цьому у мене все. Більше інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Гульсум Халілова. Тим часом більше новин шукайте на сайті ATR.ua та на сторінці нашого каналу в YouTube. Підписуйтесь і переглядайте найцікавіше. Гарних вам новин і дякую, що обираєте АТР.